За словами Руслана Воєвод, статистика в Україні на кількість захворівших на гепатит С ведеться з 2003 року. З 2003 по 2010 рік на 100 тисяч людей захворюваність знизилась з 8,3% до 1,7%. У 2019 році кількість захворівших на гепатит С на 100 тисяч людей збільшилась до 11%. Мета цієї акції – це щоб як можна більше людей. Мета цієї акції, щоб як можна більше людей дізналися та отримали інформацію про те, що є така інфекція, як вірусний гепатит, про шляхи передачі цієї інфекції та про можливі способи лікування. Ми маємо інформаційну літературу, консультанти працюють, бо, як правило, люди мало знають про цю інфекцію. Мешканці міста мали можливість безкоштовно пройти тест на виявлення захворювання на гепатит С. Богдана Іщенко дізналась про акцію від знайомого, вирішила прийти та перевіритися. Говорить, що до лікарні йде лише за необхідністю. Такий аналіз робить вперше. В такому режимі, коли є можливість, то... Ось в такому режимі, коли є можливість, то було б чудово досліджуватися. Так як ми всі ходимо на манікюр до стоматолога, і стерилізація інструментів – це дуже важливо. Але ніхто на 100% не впевнений в цьому. Звичайно, я трохи хвилююсь, але перевірюся і сподіваюся, що все буде добре. Інфекційне захворювання вірусом гепатиту С не має первинних симптомів для виявлення на перших стадіях. Хронічна його форма призводить до утворення фіброзу в печінці і в кінцевому результаті до цирозу чи раку печінки. За словами лікаря-інфекціоніста Олександра Білоконя, для точного встановлення діагнозу потрібно здавати аналізи в клініці. По-перше, те, що є зараз на цій акції, це виявлення антитіл до вірусу гепатиту С, але саме по собі виявлення антитіл, воно не говорить про те, що людина хвора на хронічний гепатит, оскільки це можуть бути ті антитіла, які залишились після перенесеної гострої форми і тої форми, яка не переросла до хронічного гепатиту. І друге, це може все ж таки бути одним з показників, що людина інфікована гепатитом, що в неї є хронічний вірусний гепатит С, тобто необхідно до обстеження. Кількість позитивних результатів до 98%. За словами організаторів, станом на початок 2019 року найбільша кількість людей, захворівших на гепатит С, виявлена в Дніпропетровській та Одеській областях. Альона Півняк, Олександр Шалдибін, UA Дніпро.